Народний депутат від фракції «Блок» Петра Порошенка Олександр Лівік провів сьогодні прес-конференцію для представників друкованих та електронних засобів масової інформації. Журналістів цікавила позиція нардепа щодо діяльності нинішнього уряду, ставлення до низки законопроєктів, а також власне робота народного обранця у регіоні. 16 лютого депутатам Верховної Ради не вистачило голосів, аби відправити Кабінет міністрів Арсенія Яценюка у відставку. Тоді за визнання незадовільної роботи уряду проголосували 120 нардепів від блоку Петра Порошенка. Втім, за відставку тільки 97. Олександр Лівік не голосував, хоча був присутній у залі. Є відеоряд голосування, я хотів би, щоб ви його підняли, подивилися, причому знятий многими медійними средствами массовой информации, видеоряд, да, как проходила постановка вопроса на голосование, как шло голосование и что было после голосования. К чему я рассказываю? К тому, что я не проголосовал, я не успел проголосовать за отставку Кабинета министров и за отставку премьер-министра Яценюка. В ході бесіди з журналістами Олександр Лівік все ж таки визнав роботу уряду незадовільною. Спілкуючись чи не щодня зі своїми виборцями, чує від простих людей, як стало важко жити. Теж було дуже неприємно, коли після цього голосування наші колеги в парламенте, скажем, мы их называем еврооптимисты, они ваши коллеги, Мустафа, да, Сергей, ну и так дальше, опубликовали у себя на сайтах Украинской правды, что президент вступил в сговор с олигархами для того, чтобы не допустить отставку Яценюка. В моем понимании это заявление, во-первых, то, что оно не соответствует действительности, это понятно. А то, що це чиста провокація і удар по президенту. Прокоментував миколаївський нардеп і питання щодо надання Україні статусу безвізового режиму. Безвізовий режим – це не панацея від всіх наших з вами бід. І безвізовий статус України не вирішить багато питань, які перед Україною сьогодні стоять. В країні, в якій знаходиться, в якій ведуться бойові дії, да, і какая находится сегодня в состоянии войны фактически с Россией, давайте называть вещи своими именами. Европа будет, наверное, прикладывать максимум усилий, находить толерантные поводы, чтобы все-таки этот безвизовый статус для нас отодвигать. Більше детально зупинився Олександр Лівік на антикорупційному пакеті законопроєктів. Серед новинок – електронне декларування, чітко прописані права силовиків, спецрежим конфіскації, кримінальна відповідальність за неправильне заповнення декларації. Хорошо или плохо? Ну, наверное, с позиции правовой, наверное, плохо. С позиции того, что в Украине надо жестко искоренять коррупцию, наверное, надо такие методы. Хорошо. Но только есть маленький-маленький нюанс, что те законы в том виде, какие приняты, кстати, это касается и спецконфискации, распространяются не только на государственных чиновников, а й на всіх простих граждан. Олександр Лівік повідомив, вже у понеділок усі депутати від фракції блоку Петра Порошенка зберуться у Києві на чергові збори. Порядок питань не розголошується. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини.